ти не знищуєш, ти ліквідовуєш окупанта. Увесь світ проти них, да, що от завтра вже буде напад, я зараз карту перенесу, покажу, де саме. У них відсутність розуміння передбаченості подій. Вітаю вас, друже. Навзаєм. Як до вас краще звертатися? Віталік. Чи за позивним? Псих. Псих. Це так коротко. Ну, ви, до речі, другий псих з таким позивним. Другий в іншому батальйоні знаходиться. Ну, зважаючи на те, які зараз часи, цей позивний досить часто буде зустрічатися. Згоден. Оцей ваш псевдо, він визначає вашу, я так розумію, професію. Вона довоєнна чи вона почалася тільки з воєнного часу? Я людина не військова. Цей фах я отримав саме під час призову. Угу. А в мирному житті ви були хоч дотичні до цієї сфери чи взагалі ні? Я дуже багато спілкувався і працював з людьми. Я був бізнес-тренером. Угу. Тому знаю, про що йде мова. А де ви, до речі, в якій царині ви були бізнес-тренером? В якій компанії? Взагалі працював в крупних, великих українських компаніях. Українських? І транснаціональних? Чи тільки українських? Все було. Все різне. Я розумію, що це абсолютно дві різні історії. Бізнес-історія і військова. Зараз для військових питання психологічної і морально-психологічної підтримки, воно є, по суті, визначальним. Тому що люди, які в мирному житті були інженерами, були лікарями, продавцями, зараз мають убивати, вони мають нищити, вони мають руйнувати, тобто робити все те, що проти людської природи. Чи є у вас рецепт того, як допомогти людям впоратися з цими психологічними викликами? Звісно, рецепт є. Я його вигадав не сам. Він був розроблений як Міністерством оборони, так і самим життям. Але справа в тому, що для мене ж теж було це великим відкриттям. Коли ти переходиш з мирного життя і розумієш, що ти вже військовий, і тобі дійсно треба нищити. Переключитися на це дуже просто. Чому? Ти не вбиваєш, ти не знищуєш, ти ліквідовуєш окупанта. Це дуже важливо, але принципово. Якось так. Багато пишуть про те, що росіяни можна сприймати як людей, що українці, ну взагалі європейці і росіяни – це взагалі дуже різні, скажімо так, і народності, і нації. Чи справді російська нація має якісь специфічні визначальні риси, які роблять їх відмінними від більшості людей, які населяють нашу землю? На жаль, так. Але про це можна вже остаточно сказати у 22-23 році. Чому? Тому що майже 20 років завдяки їхній владі там відбувалася відмінна селекція. Тобто, замість того, щоб обирати найкращих, давати їм дорогу, там обирали найгірших. І якщо так охарактеризувати росіян, на мій погляд, то основною їхньою рисою, на мій погляд, є те, що у них відсутність розуміння передбаченості подій. Тобто їм можна сказати, от дивись, от ти зараз прийдеш до нас війною, і події будуть розвиватися так і так. А вони кажуть, та ні. І роблять. А ти бачиш, що ти був прав. На жаль, і вони це бачать. Такі часи. У росіян відсутнє таке поняття, як емпатія, співчуття. І ми бачимо це не тільки по солдатам, в тому числі і по офіцерам. Але найбільшим шоком стало те, що їхні родини підтримують їх, заохочують їх до вчинення воєнних злочинів, грабунку, вбивства і подібного. Що з цим не так? Чому не тільки їхні солдати, не тільки військовослужбовці, але і цивільні люди заражені цим вірусом насильства? Ну, пояснити це дуже просто. Да? Надпотужна пропаганда, надпотужна. Така пропаганда, яку світ, мабуть, не знав з часів нацистської Германії. Так, зараз ми маємо фашистську Росію. Якщо людині 20 років
розказувати про те, які вони най-най-най-най-най. Якщо моделювати цю модель, коли увесь світ проти них, да, що от завтра вже буде напад, я зараз карту перенесу, покажу, де саме, то, звісно, вони починають вірити у те, що їм кажуть. І врешті-решті людина питає себе, ну не може ж бути все це брехнею. Дійсно. І вірить. Як нам повертати психологічно наших людей в погонах після війни? Тому що ми стали іншу націю, але найбільше, безперечно, змінилися ті люди, які пройшли цю війну безпосередньо і бачили. Як повернути їх з війни? На жаль, це буде непросто. Це буде дуже сильно залежати від позиції самої держави, да? Тобто має бути створена певна кількість закладів реабілітації. Вони, звісно, є вже зараз. Але війна ще не скінчилась, тому їх недостатньо. Але найголовніше такі ліки проти цього буде повернення до мирного життя. Тобто, замість того, щоб брати автомат, і мені, і вам, і усім, доведеться брати в руки цеглу, наприклад, да, і будувати нові будівлі в Бахмуті, в Маріуполі, в усіх звільнених містах. І там цей процес, я думаю, вже буде автоматичний. Але, тим не менше, навіть в тилу люди достатньо різні. І чимало тих людей на звільнених територіях, які вороже сприйняли повернення української армії. Як бути з ними? Чи їм допоможе? Психолог може допомогти? А якщо не психолог, то хто їх має поміняти? Дивіться, ще за часів нацистської Германії, коли вже вся ця їх пропагандистська машина була розбита. Радянський Союз проводив такі заходи, коли в кінотеатрах безкоштовно німців показували фільми з тим, як саме відбувалися події, зі всім тим, що накоїла німецька влада. І, звісно, з цих сеансів вони виходили вже трошечки іншими людьми. Їхні очі були відкриті по-іншому. Я не знаю, чи може таким чином, чи може якимось іншим, але це залежить від кожного з нас. Кожен з нас має роз'яснювати, я не знаю, як сказати, розжовувати їм, що було насправді. Але справа в тому, що коли людина не дивиться телевізор, той самий російськомовний YouTube, все дуже швидко стає на своє місце. Якось так. Чи вам доводилося спілкуватися з російськими військовополоненими? Ні, такого досвіду у мене нема. Проте в навчальному центрі, в якому я проходив підготовку, на жаль, так сталося, що хлопчина з мого взводу попав у полон до вагнерів. На щастя, для нього все склалося достатньо добре, тобто він швидко повернувся назад, але бесіда з ним у мене ще попереду, у мене є його контакти. Я думаю, це дуже цікавий досвід, який треба вивчити, щоб потім якось впроваджувати це в мою роботу. Багато росіян зараз шукають прихистку в країнах Європи, і я певен, таких буде чимало, які захочуть потім перебратися в Україну. Чи має Україна надавати прихисток для громадян Росії, наприклад, ну, якщо людина каже, що він є там щирим противником, наприклад, режиму Путіна. І чи можливо взагалі інтегрувати буде цих людей в українське суспільство? І найголовніше, чи потрібно? Ну, на мій погляд, можливо, треба зробити щось на кшталт такого паспорту, да, покаявшогося росіянина. Я маю на увазі десь на кордоні, на пропускному пункті записувати, можливо, відео з публічним осудженням усіх тих звірств, які були скоєні Путіном і його зомбованими людьми, його зомбованої армії. Якось десь це зберігати, я не знаю, чи то на Ютубі, чи на державних якихось відеопорталів, щоб потім завжди можна було цій людині нагадати,
якщо вона робить це нещиро або пересікає кордон з якоюсь певною тимчасовою метою, що ми тримаємо їх на прицілі. 10-й рік окупований Крим, частини Донбасу. Там виросло нове покоління українців, а ті, хто пам'ятає Україну, вони теж дуже суттєво змінилися. Чи є шанс їх психологічно повернути? І взагалі, після звільнення цих територій, що ми маємо робити з цими людьми? Питання дійсно складне. Справа в тому, що я вважаю, до 14 років, мабуть, в них ще є шанс. Тому що і психіка людині не сформована. Але тут багато залежить від їхніх батьків. Бо завжди, як у тому анекдоті, да, про Вовочку, що Вовочко, у тебе має бути власна думка, і зараз мама тобі її розкаже. Да? От там приблизно таке саме. Але якщо людині, я маю на увазі батькам, да, цих дітей, 40, 45, 50 років, мабуть, там вже нічого не можна змінити. А якщо це більш молоде покоління, я думаю, прийде розуміння, особливо коли вони повернуться на території звільнені, побачать у ту величезну різницю між тією пустелею, яку після себе залишає так званий руський мір, і іншою стороною реальності – вільними, незалежними українськими територіями. Дякую вам дуже. Бережіть себе. Спасибі.